На правобережжі Херсонщини залишаються затопленими ще 3 населені пункти. Це 86 будинків, повідомляють у Херсонській обласній військовій адміністрації. Тривають відновлювальні роботи та оцінка ступеня пошкоджень. Орієнтир був вчора. Ось цей камінь, який один, а цього островка камнів видно не було. Вода за сутки, за добу упала сантиметрів на 25. 23 червня, село Золотобалка, Береславський район Херсонської області. Миколаївка, набережна річки Дніпро. Бачимо, на який рівень відступила вода від берегу. Дерева, які знаходилися під водяним покровом, вже знаходяться на суші. Сильний сморід з'явився у Запоріжжі через обміління Дніпра, яке спричинив підрив окупантами Каховської ГЕС. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Причиною неприємного запаху стало висихання мулу через спекотну погоду. За словами Малашка, вода відійшла від берегів, і десятки оголених метрів дна опинилися під палючим сонцем. Через це в області посилили моніторинг показників складу води та проводять додаткові збори проб. Чільник військового адміністрації зазначив, що до врегулювання ситуації варто почекати кілька діб. Навчання з перекриттям доріг та розгортанням санітарних блокпостів. Україна проведе тренування на випадок теракту на Запорізькій атомній електростанції. Про це в ефірі єдиного телемарафону заявив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. З його слів, у разі підриву найважливішим буде перший день, оскільки рівень радіації буде найвищим. Тож усі служби та населення мають знати, що робити. Ми вже розвернули сьогоднішнього дня роботу відповідних штабів. В цих штабах будуть присутні як енергетики, так і працівники Державної служби з надзвичайної ситуації, туди входять і поліції, і медики, для того, щоб були вироблені і чітко донесені до наших громадян правила поведінки у випадку надзвичайної події. Найближчі дні ми проведемо відповідні навчання з перекриттям доріг, відповідним розверненням санітарних блокпостів, де ми будемо перевіряти радіацію. Все обладнання, яке у нас є на озброєнні щодо виміру радіації, у нас відкалібровано, воно готове до роботи, але ми хочемо іще раз згрупувати всі служби для того, щоб ми чітко могли зреагувати, не дай Бог, на будь-які виклики. Про загрозу підриву росіянами Запорізької атомної станції нарешті почали говорити у світі. Рада безпеки ООН зібралася на екстрене засідання. Її ініціювали Сполучені Штати та Албанія. Обговорили наслідки підриву Каховської ГЕС та нові ядерні погрози агресора. Представники ООН нарікають, Росія не хоче йти на діалог, натомість лише погрожує ядерною зброєю. Утім, вона відповість за всі скоєні злочини. Ми постійно закликаємо припинити війну, повернутися до діалогу та дипломатії. Наші прохання ігнорують. Ми не бачимо жодного бажання Кремля змінити курс. Натомість Москва говорить про ймовірне застосування ядерної зброї. Москва нестиме відповідальність за війну, яку вона сама вирішила розв'язати. Ми ніколи не визнаємо окуповані території Росією як її власні. Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська області та Автономна Республіка Крим – це територія України. Кремль каже, що занепокоєний нападами на критичну інфраструктуру. Його лицемірству немає меж, адже ми бачимо, як він перетворює цілі українські міста на попіл. Путін намагається підкорити іншу країну, але Україна ніколи, ніколи не відмовиться від суверенітету, своєї демократії та свободи. Два тижні тому російський злочинний режим наказав підірвати Каховську ГЕС, аби перешкодити можливому українському контрнаступу через річку Дніпро. Ми евакуюємо людей, надсилаємо гуманітарну допомогу, надаємо питну воду, займаємось профілактикою інфекційних захворювань. Це все на правому березі України. Це ключові пріоритети для нашої влади. Наш лівий берег з боку Дніпра перетворився в зону окупантів, яка закрита для всіх. Росія не лише відмовилась допомагати людям, які там перебувають, під її ж окупацією, а й відмовляє ООН у доступі на ці території.
Якщо Росія використає в Україні ядерну зброю, то це слід вважати атакою проти НАТО. Сюди входить і підрив Запорізької АЕС. Резолюцію з таким текстом у Сенаті зареєстрували демократ Річард Блументаль і республіканець Лінсі Грем, повідомляє «Голос Америки». За словами Грема, загроза використання Росією ядерної зброї найвища з часів Карибської кризи. Якщо Кремль таки піде на цей крок, то радіація пошириться і на союзників по НАТО в Європі. А це означає, що Росія опиниться у війні проти Альянсу. Тож найкращий спосіб цьому запобігти – пояснити росіянам наслідки таких дій. Резолюція повинна надіслати Путіну і його військовим чіткий сигнал – вони будуть знищені. Це пряма мова сенатора Блументаля. Лінсі Грем натомість закликав адміністрацію Джо Байдена надати Києву все необхідне далекобійне озброєння, щоб ударити по російських окупантах в межах України. Він також підтримав передачу ЗСУ літаків F-16. Я аплодую президенту Байдену за те, що чітко заявив, загроза застосування Путіним ядерної зброї в Україні реальна. Наше повідомлення тим, хто оточує Путіна, якщо ви виконаєте його наказ, якщо він колись його дасть, ви можете очікувати на масштабну відповідь НАТО. І ви опинитесь у війні проти НАТО. Я не вірю, що держави НАТО дозволять, щоб їхню територію вразила радіація, яка поширюватиметься з України і не розглядатимуть це як атаку на сусідні країни й альянс загалом. Із тим, як українці матимуть дедалі більше успіху на полі бою і відвоюватимуть власні землі, Путін матиме дедалі більше спокуси використати ядерну зброю проти України або підірвати ЗАЕС. Будь-яка з цих дій матиме нищівні наслідки для здоров'я українців, а також для сусідніх країн НАТО. Польща під безпосереднім ризиком. Це не якась безвідповідальна або панічна резолюція. Вона заснована на фактах і науці і призначена для того, щоб надіслати повідомлення Путіну та його військовим. Їх знищать, їх зітруть, якщо вони використають тактичну ядерну зброю, чи знищать АЕС у такий спосіб, що це загрожуватиме країнам НАТО. Барак Обама відкидає звинувачення, що реакція США на анексію Криму та окупацію східних теренів України була недостатньо різкою. 44-й президент США поділився думками в інтерв'ю Крістіан Аманпур на CNN. Обама заявив, що він так само, як і Ангела Меркель, повністю стримали удар і діяли так, як дозволяла тоді ситуація в Україні і у світі. На думку Обами, тоді Україна не була тією Україною, про яку ми говоримо сьогодні. І лише після окупації Криму розвинулося те відчуття української ідентичності, яке ми маємо зараз, а також здатність українців дати відсіч Росії. Також 44-й американський президент зазначив, що їм із Ангелою Меркель довелося докласти чимало зусиль для переконання європейських держав запровадити ті санкції, які були тоді, і не дати Путіну піти далі Донецької та Луганської областей. Тож, на думку Обами, у 2014 році виклик главі Кремля було кинуто тими інструментами, які були наявні на той час. Барак Обама також вважає, що збройного вторгнення до Криму не було, бо, на його думку, у Криму на той час було багато російськомовних і симпатиків російської політики. На заяви Обами відреагували в Офісі президента. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк вважає, у такий спосіб колишній президент намагається виправдати окупацію Криму. Подоляк підкреслив, не потрібно дивуватися, що сьогодні триває повномасштабна агресія росіян у Європі, яка забирає багато людських життів. Міжнародного права не існує, а РФ використовує трибуни міжнародних інституцій для пропаганди війни.